Напередодні відбувся черговий великий обмін полоненими. Вдалося повернути 116 українців. Серед них – захисники Маріуполя, партизани із Херсона, снайпери з Бахмутського напрямку. Серед тих, хто повернувся додому – 87 воїнів ЗСУ. Зокрема, в Україну вдалося повернути 2 офіцерів і 114 рядових сержантів. З російської неволі звільнилась і лучанка, військовослужбовиця Алла Сенченко. Захисниця брала участь у бойових діях під Лиманом у Донецькій області. З кінця травня минулого року не виходила на зв'язок, а потім рідні побачили Аллу Сенченко на відео у YouTube і дізналися, що вона перебувала у полоні. На щастя, нині захисниця повертається додому. –